Дивіться у випуску. Об'єднання української літератури із зарубіжною. Новація, що загрожує національним інтересам держави, впевнені науковці. Тому що об'єкти у цих предметів різні. Нам, скажімо, важко уявити такий інтегрований курс, як українська іноземна мова. У середмісті Черкас через ями транспорт потрапляє у пастки. Гармошка проїхала, я їхала за гармошкою, передком проїхала за доком. Сів. Три гончарні круги, велика піч для роботи з керамікою. У Черкасах відкрили сучасну гончарню. Взагалі людина, яка раз в житті спробувала що зробити своїми руками з глини, потім вже не може використовувати другі матеріали. З сиром, маком, яблуками черкасці печуть млинці та готують вареники. Це такий процес жарити млинці, що на тарілці завжди немає. Скільки туди не клади, їх там немає. До вашої уваги ЧСН. Вечір добрий. Яма на ямі, а деякі завглибшки 15-20, а то й 30 сантиметрів. У такому жалюгідному стані центральна вулиця обласного центру – бульвар Шевченка. Містом шириться невдоволення, коли ж нарешті розпочнуться роботи з реконструкції цієї ділянки дороги. З відлигою критика організаторів і виконавців цього задуму серед містян зросла в рази. Сьогодні зранку на перехресті Шевченка і Небесної Сотні у рукотворне провалля намертво сів тролейбус. Вітакруг електротранспорту паралізувало на півдня. Деталі у Станіслава Шемета. Черкаси. Обласний центр. Центр міста. От саме ядро центру. І от така дорога здесь вже з осені. Ну не дебілізм. Як можна було зняти асфальт перед зимою? От це всі ці тролейбуси, які стоять, вони ж розбиваються, потім на їхній ремонт потрібно буде гроші потратити намного більше, ніж стоїть ця дорога. Такий ролик у себе на Фейсбук позавчора розмістив черкащанин Олег Сергієв. Він не один обурюється станом головної магістралі у Черкасах. Прекрасна дорога. Дай Бог здоров'я меру. Це не дорога, це сказка. Убитися можна. Залити всі ями, їх вже не видно. Бачите? Калюшка. І провалююся прямо. І по самі бампера. Це хорошо, що машина висока. Тут неподалік Дружби народів стартує зона випробувань для черкаських водіїв. Те, що ховала зима, зійшло разом зі снігом, баюри, ями на дорогах. Усе це б'є техніку. Коли стартує ремонт головної вулиці Шевченка, невідомо. Міська влада зобов'язала підрядника позасипати найганебніші ями відсівом. Утім, ми бачимо, що нічого цього не зроблено. Повільно їдемо, колихаємося, жартома кажуть про свою роботу тролейбусники. Утім, не завжди і такий темпоритм допомагає йому успішно здолати усі сюрпризи, які приховував сніг, що розтанув. Зокрема, не поталанило сьогодні водієві цього рогатого транспорту Наталії. Її вранішній рейс завершився у цій дорожній ущелині. Через жахливий стан доріг тролейбусники нібито обіцяли влаштувати страйк. Утім, він вийшов спонтанний цілком через аварійну ситуацію. Гармошка проїхала, я їхала за гармошкою, передком проїхала за док. Сів? От, сів, да. І що тепер? Ну, а тепер ні вперед, ні назад. Оглядає фронт несподіваної роботи старший ревізор з безпеки дорожнього руху Олександр Григор'єв. Сподівається, що сьогодні це не останній рейс цієї машини і у парк вона зможе повернутися своїм ходом. Відзначає, те, що тролейбус низькопологовий, в даному випадку зіграло йому не на користь. Пошкоджені ми ще поки не знаємо, яке пошкодження. Ми ще не витягнули його. Ви ж бачите, який стан дорожнього покриття зараз. Зверталися ми до міського голови від 9 лютого, звернення було. Ну, поки нічого ніхто не робить. Ну, стан дорожнього покриття ви знаєте, який. Автобуси ще проїжджають, ви бачите їх, а в нас же контактна мережа наверху. І в цих ямах злітають штанги, обривається контактна мережа, злітають башмаки. І по транспорту б'ють, і можуть і по пішоходах. І така ситуація у нас зараз.
Згадана пригода із тролейбусом, на жаль, не єдина. Зокрема, учора представник громадської ради при КП «Черкасиелектротранс» Валерій Мироненко поширив світлину з іншою понівеченою бездоріжжям електромашиною. У неї вибухнуло колесо. На щастя, ніхто, крім заліза, тоді не постраждав. Між тим, замовники реконструкції бульвару Шевченка підготували претензію до підприємства «Укрєвробут-2013», яке залишило бульвар Шевченка зимувати в зруйнованому стані. Про це повідомив директор департаменту архітектури та містобудування Артур Савін. Нові ями, які утворилися на бульварі після того, як підрядник зняв верхній шар асфальту, «Укрєвробут-2013» має усунути власним коштом, переконані градоначальники. Вийшла така ситуація, я вам відверто скажу, і будемо говорити, ми відправили претензії до тієї підрядної організації, яка виконувала роботи, і будемо говорити, що вона відверто нас підвела у цьому плані, знявши нижній шар асфальтобетонного покриття і не встигши, враховуючи ті погодні умови, покласти. Але я думаю, що тільки стане на погоді, ми приймемо всіх мір, щоб цей дискомфорт, який отримують черкащани, швидко вирішити і закінчити ці питання. І в першу чергу хотів ще раз вибачитися за підрядника, який фактично підвів замовника, і вибачити за деякі тимчасові незручності жителям нашого міста. Я думаю, навесні ми все владнаємо. А до весни лишалося кілька днів. Питання, чи вдасться черкаським автовласникам пережити їх без втрат, не риторичне. Станіслав Шемет, Томас Горозія, Черкаська служба новин. Представники провідних японських корпорацій Sojitz Corporation та Isuzu Motors, які співпрацюють із ПАТ «Черкаський автобус», сьогодні зустрілись з представниками влади області. Говорили про подальшу співпрацю, нові інвестиційні проекти. Вже 20 років японські компанії постачають якісні комплектуючі для виробництва шкільних автобусів, які користуються попитом в усій Україні. Є тісна співпраця і саме головне – високі технології, які нам допомагають, і ми можемо побачити автобуси черкаського автобусу, підприємство «Черкаський автобус» в наших освітніх закладах, які користуються великою популярністю, тому що це якісно і відповідає всім нормативам, європейським нормам. Розуміємо, що Україна зараз переживає нелегку економічну ситуацію. Ми розпочали співпрацю із підприємством «Черкаський автобус» ще до світової кризи. І тішимося, що ми це успішно переживаємо, усі негаразди, і продовжуємо вести бізнес із цією компанією. Виконавчий директор Isuzu Motors Ясуюкі Нійджима задоволений співпрацею з черкаським підприємством і не відкидає можливість залучення японських інвестицій в інші проекти. У Черкасах побував колишній президент України Віктора Ющенка. Нещодавно було призначено почесним професором Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Він взяв участь у роботі наглядової ради вишу. До її складу увійшли також знані науковці, бізнесмени, громадські та політичні діячі. Вони розглянули ряд перспективних проєктів, серед яких створення центру дослідження трипільської культури та аналітичного центру «Прагма». Зробити максимально можливе для того, щоб наш університет отримав нові можливості у цей непростий час свого існування. І ми готові підставити свої плечі, свої знання для того, щоб наш університет процвітав. Шевченко, Франко, Симоненко поступляться Гете, Лондону та Твену. Реформа в освіті передбачає об'єднання української літератури із зарубіжною. Така новація загрожує національним інтересам держави, впевнені педагоги та науковці. Тож зібрались на гуманітарне віче, аби обговорити майбутні радикальні зміни в українській освіті. Ви знаєте, скільки вони читають? Якщо є совісні такі, що читають? Ну це просто нереально прочитати весь той обсяг, навіть тільки українську літературу, якщо додати ще й зарубіжну, це взагалі не спи і не їж. Залишать мінімум. І для вчителя це буде реально, і для учня це буде реально.
Оксана Мельниченко викладає українську мову та літературу в Черкаській гімназії номер 9 більше 30 років. Запевняє, що детально проаналізувати кожен літературний твір шкільної програми старшокласникам важко. Втім, і жертвувати вивченням рідної літератури на користь світової вважає недоречним. Реформування мовно-літературної освіти має відбуватися шляхом розвантаження програм, а не шляхом інтеграції предметів, впевнена літературознавець Валентина Коваленко. Українська мова і література – це душа українського народу, яку маємо плекати. Декомунізація має відбуватися не тільки через демонтаж пам'ятників вождів російського імперського режиму, не тільки через перейменування вулиць, сіл, міст, але в першу чергу через демонтаж у нашій свідомості психології хохла. Міносвіти у проєкті державного стандарту базової повної освіти висунуло ідею інтегрування трьох шкільних предметів в один – української мови, української літератури та зарубіжної літератури. Вчителі обурені. Як спростити найважливіше? Логічним також виникає питання, чому має бути три предмети, а не один? Чому, наприклад, має існувати українська мова, українська література і зарубіжна література? Ну, наприклад, тому що об'єкти у цих предметів різні. Нам, скажімо, важко уявити такий інтегрований курс, як українська іноземна мова. Хоча там і там досліджується лексичний склад, граматична структура тощо. Але методика вивчення інша. І це, звісно, передбачає різні підходи до вивчення, різні методи. Об'єднання предметів має на меті змінити якраз методи викладання цих дисциплін, запевняють прибічники інтеграції. Перш за все, відійти від академічного підходу у викладанні. Підхід з інтеграцією української та зарубіжної літератури передбачає інший формат вивчення літератури. Уже не буде галопом по Європі, як це відбувається зараз при вивченні творів. Наразі ми встигаємо за два уроки пройти божественну комедію Данте, але так не має бути. Наші діти не читають. Ті, хто беруть книгу до рук, швидко забувають про читане. Вони ненавидять ті книжки, які їх змусили швидко прочитати. Передбачено, що на уроці вивчатимуть небагато творів, по кілька на рік. Твори вивчатимуть детально, а не для того, щоб поставити галочку, розповідає головний освітянин Черкаської області. Та крім спрощення предметів, освітяни переймаються і власним працевлаштуванням, запевняє Валерій Данилевський. Якщо предмети будуть об'єднані, то, звичайно, кількість годин для певних педагогічних працівників, очевидно, що буде зменшена. Скорочення годин, я так розумію, що буде по-любому. Когось треба буде звільняти, це однозначно. Я так думаю, що для того це і планувалося, щоб об'єднати години, щоб на чомусь зекономити. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. У Черкаському багатопрофільному молодіжному центрі запрацювала гончарня. Три сучасні гончарні круги та потужна піч для роботи з керамікою. На таке обладнання вихованці клубу «Ровесник» чекали 10 років. З міського бюджету на майстерню виділили 150 тисяч гривень. Спробував приборкати глину Віталій Аністратенко. Відцентрувати глину, змастити руки водою, увімкнути гончарний круг. Це все, що потрібно для того, аби відчути глину, каже Єлизавета Призяшнюк. Свій перший глиняний виріб дівчина зробила 2 роки тому у селі Опішня Полтавської області в музеї гончарства. Після того я Галину Володимирівну почала просити, щоб поставили і в нас гончарні круги, щоб ми також могли робити, гончарити. Раніше в клубі «Ровесник» був лише один гончарний круг, і то механічний. Відтепер робити глиняні шедеври вихованці зможуть найбільш сучасному обладнанні. Трішки глини, води, наполегливості і головне – бажання творити. Саме тоді можна зробити справді гарну річ. Відтепер черкасці мають можливість спробувати себе у прикладному мистецтві. Допомагає в цьому Галина Тимошенко, майстриня з гончарства. Вперше взяла до рук глину ще 12 років тому. Тепер у жінки 60 учнів. Їм прищеплює любов до українських традицій, народного мистецтва, а також передає свої уміння. Любов до глини, розуміння глини, що це живий матеріал, що в матеріалі знаходиться 4 стихії, що в глині стільки багато всього, що ми самі зроблені з глини, і взагалі людина, яка раз в житті спробувала щось зробити своїми руками з глини, потім вже не може використовувати другі матеріали. Ну, мені так здається. На електронну піч та 3 гончарні круги з Черкаського міського бюджету виділили 150 тисяч гривень. Я думаю, що воно того вартує. І обладнання, зокрема піч, воно надсучасне,
і воно відповідає тим самим вимогам, щоб і діти могли працювати, і вимогам з енергозбереження. Тепер завдяки новому обладнанню юні гончарі матимуть змогу відточувати майстерність, щоб гідно представити Черкаси на міжнародному конкурсі гончарного мистецтва, що відбудеться в селі Опішня у музеї гончарства. Туди з'їдуться кращі майстри з Японії, Грузії, Молдови, Білорусі та навіть Індії. Віталія Ністроденко, Олег Кураш, Черкаська служба новин. Із сиром, маком, яблуками та навіть горохом і квасолею українці печуть млинці та готують вареники. За тиждень до Великого посту православні християни відзначають масницю. Про традиції свята та унікальні родинні рецепти у матеріалі Ніни Волощук. Береш сочню, ложиш фарш. Не квапливо, крок за кроком, черкащанка Галина Михайлівна навчає шестирічну онуку Віру ліпити вареники. Нехорошо сліпіло, давай, ще вивчи ліпити. Декілька спроб, і роботою маленької помічниці бабуся задоволена. От, пожалуйста. Мені подобається ліпити вареники і допомагати бабусі. У родині Федоренків це улюблена страва. Під час масниці жінка готує ці смаколики з різноманітними начинками, аби догодити кожному члену сім'ї. Чоловікові з капустою, онуці з сиром, сама ж полюбляє з картоплею. Інгредієнти своїм варенікам я підбираю, коли по рецептам, а коли і сама додаю там. Не буду, звісно, говорити, це секрет. От. Этот секрет будет только знать моя дочь, внучка. Пусть кормят своих будущих мужей такими вкусными варениками, как делаю я. А це багатодітна черкаська родина Гармаш. Тут найбільше полюбляють млинці. Печуть їх мало не щодня і величезними порціями. Це такий процес жарити млинці, що на тарілці завжди немає. Скільки туди не клади, їх там немає. Господиня пані Леся розповідає, разом з чоловіком вони виховують 10 дітей. У кожного свої смаки. Одні люблять з м'ясом, одні люблять з творожком, Віка любить з гущенкою. Люблять всі, ми з літа заготовлюємо малину, смородину, полунички. У нас в морозильці заморожується це все із цукром і вони таке дуже люблять. Нині старші діти в школі, тим часом менші вже за столом і на випередки розмітають улюблену страву. Да, і ви беріть. Ми ж так і супер. Мені подобається дуже мамині млинці, бо вони дуже вкусні. Доки мама порається біля плити і готує чергову порцію смаколиків, дітвора розважає її. У кожного улюблений музичний інструмент. Масниця, сиропуст, колодій. У кожному регіоні це свято називається по-різному, розповідає фольклорист Наталія Ярмоленко. Звичай святкувати його перейнятий від язичників. Вони проводжали зиму і зустрічали весну. Традиційно в ці дні готують вареники та млинці. Російське свято масляне з блінами. У нас готували вареники. Вареник – це люнарний символ, символ місяця і символ жіночий. Але разом з тим ми зустрічаємо в літературі і оладки. Оладки – це жертвоприношення богині Ладді. І дивіться, як звучить – «Оладо, прийди». Тобто звідси – оладок. Останній день масниць цьогоріч, 26 лютого, називають «Прощена неділя». Цього дня заведено відвідувати родичів, друзів та знайомих, а також просити вибачення один в одного, якщо образили словами або вчинками. Ніна Волощук, Тамас Горозія, Черкаська служба новин. Ось така інформація четверга. Далі спорт. До завтра. Спортивні події в огляді журналістів Черкаської служби новин. У студії Віталія Ністратенко. Вітаю вас.
У Черкасах змагалися більярдисти. Відкритий кубок міста розпочав новий сезон цього виду спорту. Цьогоріч змагання зібрали рекордну кількість учасників не лише з Черкаської області, а й з інших регіонів. До обласного центру завітали представники Київщини, Полтавщини та Золотоніщини. За звання найкращого боролись у двох категоріях – любителі та професіонали. Недавно їздив на Україну, це у нас був студентський турнір, це виступав за Черкаський державний технологічний університет. Там пограв, тепер приїхав сюди, запросили на цей турнір. Я вирішив приїхати. Важливий, так, це, звісно, це досвід, це змагання, це якісь для тебе можливості є. Цьогоріч на черкаських столах домінував Віталій Грицай із Золотоніщини, а серед любителів тріумфав черкащанин Руслан Мусієнко. У жінок перемогу здобула Марина Ярко. Наступні старти з більярду організатори планують провести 11 березня. Сьогодні у нас приходить кубок міста Черкаси по більярду. Значить, ми ввели ноу-хау, зробили три групи, в яких участвують як професіонали, так і любителі. Як в піраміду, так і в американський пул. Всього зараз більше 50 учасників. Значить, є навіть учасники з міста Кременчук, є зі Смілі, з Золотоноші, Щевірина. Тобто ми об'єднали цими соревнованнями як можна більше поклонників більярду. У Чорнобаї провели турнір на пам'ять відомого футболіста Івана Дошкаря. Вже в 11-те партнери по команді та друзі приїздять до району, аби позмагатися на турнірі з футзалу. У міському спорткомплексі грали 4 команди. На пам'ятний турнір завітала і наша знімальна група. Спортсмен, тренер, футболіст та справжній друг – це все про Івана Дошкаря. 11-й рік поспіль у Чорнобаї проводять пам'ятний турнір серед ветеранів. До районного центру приїздять друзі та партнери по команді відомого футболіста, аби пригадати його та вшанувати пам'ять. Іван Дошкар в частину своєї кар'єри пограв у відомих клубах Закарпаття, Черкаському Дніпрі та навіть за молодіжну збірну Радянського Союзу. Наприкінці кар'єри приїхав на Чорнобаївщину, де виступав за місцевий Колос, а потім тренував цю команду. Шанували пам'ять відомого футболіста 4 команди – дві з Чорнобаю та Золотоноші й Драбова. Згадує Івана Дошкаря головний організатор турніру Петро Душейко. Іван Іванович спочатку був капітаном команди, потім граючим тренером команди. І по великому рахунку він був не тільки прекрасний гравець, а я б сказав, і організатор хороший, і педагог в якійсь мірі. І вмів знаходити контакт з своїми товаришами, контакт із колегами по футболу. Найближчий друг та кум Івана Дошкаря Сергій Бурба кожного року приїздить до Чорнобаю, аби позмагатись та згадати друга. Грає за команду Чорнобая. Відзначився він вже з перших хвилин матчу, забив 2 голи, які присвятив своєму другові. Ми прожили дуже багато пліч-о-пліч і грали в багатьох командах разом. Дуже хороша людина, і оце сьогодні турнір в його пам'яті. Працьовитість, потім дуже в нього світла голова була, він був мозг команди завжди. Дуже світла, він був дуже технічною людиною, він на голову був сильніший. От Іван Яремчук, вони з одного села разом. То останній раз навіть Іван Яремчук була передача, Іван Яремчук вспоминав про Ваню теж в цій передачі. Отака людина, що за нього не вспоминати. Василь Труш – партнер по команді Івана Дошкаря. На цьому турнірі, каже, будуть тільки боротись та перемагати, як завжди говорив відомий футболіст. Я відчуваю зараз дух Вані Дошкаря, який завжди казав мені, він на мене Михайлович казав, Михайлович завжди каже, виходь на ігру, я не люблю програвати, виходь на ігру вигравати. І от ви бачили, що сьогодні ми 50-річні, 60-річні, теж дали бій молодшим набагато гостям з Драбова. Я думаю, що будемо теж боротися за кожен квадратний метр, так як завжди Ваня говорив. Вже втретє перемогу святкували гравці Чорнобаю, а друге місце у Золотоноші команди «Спартак», а третім місцем задовольнились 50-річні ветерани Чорнобаївщини. Олена Нечтело, Олександр Кулик, ЧСН «Спорт». Канзас і Михайлюк – чемпіони конференції Big 12. Сьогодні команда черкаського баскетболіста провела важливий матч студентського чемпіонату NCAA. На власному паркеті Канзас приймав Теханський християнський університет. Джейхок святкували переконливу перемогу 87-68. Причому команда продемонструвала історичний результат. Завдяки цій перемозі Канзас достроково оформив 13-те поспіль чемпіонство у регулярному чемпіонаті конференції Big 12. У цій грі Святослав Михайлюк вийшов у старті і провів на паркеті 27 хвилин і здобув 6 очок, 3 підбирання, 1 блокшот та 1 перехоплення.
На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Далі прогноз погоди. До завтра. Прогноз погоди на 24 лютого. За прогнозом черкаських синоптиків, 24 лютого температура по області вночі від 1 до 6 градусів тепла, а в день до 13 градусів вище нуля. У Черкасах вночі слід очікувати від 2 до 4 градусів вище нуля, а в день від 11 до 13 градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-західний від 7 до 12, іноді пориви до 20 метрів за секунду. Атмосферний тиск знижений, наступної доби дещо зросте. Відносна вологість повітря залишатиметься високою. За прогнозом синоптиків, наступної доби погоду формуватиме логовина циклону та надходження теплого повітря із південного заходу. Температурний фон очікується не по сезону, значно вищим за норму на 12 градусів. Суттєвих опадів не очікується, проте вітер буде сильним і поривчастим до 20 метрів за секунду.